Ще раз спробую вийти на прямий ефір. Вибачайте, зв'язок поганий. Їдемо. Ми хлопці, які вчора були причетні до тих подій, які відбувалися на Закарпатті. У місті Тячів. Хто ми? Ми звичайні українці, такі як ви, просто такі, яких трошки більше дістало цей всій бардак, який відбувається в нашій країні. Почалося все з тої події, яку ви всі бачили, коли після покладання місцевою владою, тими злочинцями, представниками президента квітів до пам'ятника Небесної, людина не витримала. Ось він, Володимир, звичайна людина, не публічна, не належить ні до яких політичних сил. Хочу сказати? Я хочу сказати. Шановні українці, хочу звернутися до вас і у першу чергу подякувати вам за ці всі теплі слова, але це іще не все головне. Головне те, щоб ви порозуміли, те, що ми почали вчора, дуже важко воно все продвигається. Для того, щоб ми досягли якоїсь мети, вам всім просто-напросто треба встати і допомогти нам зробити, добити цю всю злочинну владу. Ми не є якісь супермени, що зараз прийдемо і всіх поб'ємо. Проти нас прислали 1000 міліціонерів, беркутівці там вони, я не знаю, хто там вони є. Зібрали тітушковий майдан, класичний варіант. Це все, що починалося в 2014 році. У 2014 році ми робили те саме, що робили вчора. З Майдана я прийшов героєм. Після чого ми почали робити те, за що стояв Майдан у нас в районі. Ми зібрали 50 чоловік, пройшлися по всіх корупціонерах, заставили підписати за півдня, ну небагато, 8 чоловік написали заяву на звільнення. Проти нас об'єдналися усі регіонали бувші, після чого, через якийсь час, ми почали війну з бандитами, теж така сама ситуація, не витримали, наркотики, це все. Вони всі на теперішній час об'єдналися проти нас. Я не буду оправдовуватися. Хто я такий, що я такий, розумієте? Я хочу змінити цю державу, змінити її в першу чергу для своїх дітей. У мене троє дітей. Прекрасна сім'я, жінка, у мене є ресторан, у мене є свій бізнес. Я не готовий для цього всього, що на мене тепер упало. Але я їм терпіти вже не хочу. Ми летимо тепер просто-напросто летимо в Ужгород, тому що ми думали зробити щось, продовжити це, що ми зробили в Тячеві, але вони там зібрали проти нас тітушковий майдан. Ми розуміємо, ми маємо досвід, чим це все закінчиться. Вони спровокують бійку і заберуть нас туди. Якщо проти нас прислали в Тячево, в мале місце, 1000 міліціонерів, скільки збирають у Києві, ми їдемо тепер в Ужгород. Я закликаю всіх людей, яких це все дістало, їхати в Ужгород. Ми заходимо, якщо ми встигаємо, заходимо, тепер якраз і проходить засідання Ради, і говоримо їм те, що маємо їм сказати. Відставка Порошенка. Цей бандит має піти геть звідси. Я не Парасюк, от просто-напросто тепер сказав тими словами. Я не є Парасюк, мені цієї всієї слави не треба. Я просто хочу займатися бізнесом, хочу жити в нормальній державі. Якщо вам не байдуже ця вся фігня, що тепер робиться у нашій державі, вставайте, допомагайте нам, ми не зупиняємося. Якщо ми зараз підіймемо цих усіх людей, я готовий їхати на Київ. Зараз я вже додому не йду, я на ресторан поставив колодицю, я це не залишу, я не відступлю. Мають мене вбити, нехай мене вбивають, але я назад не дам. До побачення, дякую. У Фейсбукові, у мене на сторінці, де я поширюю ці всі пости, дуже багато запитань, хто ця людина, звідки він взявся, там дуже класно, багатих там теплих слів.
Хочу вам пояснити, людина не публічна, людина не переслідує ніяких особистих цілей, ніколи не буде депутатом навіть районної ради. Навіть немає свого аккаунта у Фейсбуку, бо воно йому то не потрібно. Я взагалі не публічна людина, розумієте? Я не публічна. Я принципово не хотів залізати, тому що в мене такий характер. Мене достали ці всі бандити. Я розумів, що або я залізаю у цей Фейсбук, і в мене нема спокійного життя. Я не хотів до після вчорашнього дня. Ну я просто не витримав там. Розумієте, цю всю неправду я не міг стерпіти. Ми 3 роки їздили у Київ. 3 роки ми їздили у Київ на річниці Небесної Сотні. Ми думали кожен рік зробити там щось. Ми стояли 2-ту річницю, коли прийшли воєнні, коли все зрадили, прийшли до Порошенка. Порошенко, не знаю, там комусь пообіцяв, всі розійшлися. У 2-ту річницю прийшли, коли Свобода то все розмила. Мені ні одні політики мені не цікаві. Я проста людина, мені від цього нічого не треба. Я вам ще раз повторюю, я хочу жити в нормальній державі. Де нема таких ублюдків, уродів. Цей ублюдок Порошенко, то я просто не можу його назвати, то є диявол, розумієте? Якщо в державі, у ти батько своєї нації, йде війна, то він не має навіть мозків тих, щоб де не появляється, улибається. Ти маєш плакати, собака, ти нещасна. Війна в державі, вбивають дітей твоїх, а воно жирує, довольне, воно в шоколаді, а ми всі будемо рабами. Люди тікають із нашої держави, повністю тікають із нашої держави, розумієте? Або ви встанете, або забудьте, на десятки років це все. Добре, додати до того, що було, нема чого, декілька слів про те, що ми плануємо робити. Ви мусите розуміти, що ми не стратеги, ми не якісь полководці, і мусимо діяти так, як нам інколи диктують умови влада, яка хоче себе зберегти на цих посадах. Сьогодні проти нас у Тячеві зібрали не тітушків, тому що брат емоційний, він називає речі, можливо, своїми іменами, але сьогодні зібрали... Ні, я сказав тітушковий Майдан. Добре, дивіться, зібрали людей, які працюють у державних підприємствах, лісових господарствах, зібрали людей, які працюють на селищних радах, люди мусять боротися за ту заробітну плату, яка в них залишається. Вони приходять, але влада не розуміє, немає нічого вічного. Вони діють, ті самі представники партій регіонів, які перемалювалися, вони діють тими самими методами, які вони діяли в 2013-2014 році. Вони не можуть зрозуміти, що це вже нічого їм не допоможе. Люди дуже-дуже злі. У нас у Тячеві, от ми бачили дуже багато міліціонерів, працівників хлопців Національної гвардії, які стояли 17-10 на Грушевського біля Верховної Ради. Ми з першого дня знаходимося в таборі руху визволення України від зрадників і олігархів. Це громадська організація, яка об'єднала навколо себе патріотів, ветеранів війни і... Там стільки міліціонерів, я не бачив, скільки сьогодні є у нас в нашому районі. Ми прийняли рішення не накаляти ситуацію. Завершую. Появився наживо, появився прямий ефір. Добре, поганий зв'язок. Ключове. Наша мета, ціль остаточна, це відставка президента. Наша стратегія, як ми будемо працювати, ми будемо, вибачаємося, що ви інколи дуже сильно чекаєте на наші дії, але ми мусимо реагувати на те, що нам закидують. Міліція у Тячеві стільки, скільки я не бачив її в Києві. Ми виїхали до обласного центру, через годину будемо там. Закликаємо, просимо всіх людей, через півгодини ми вже будемо там. Хто має можливість підійти, підтримати нас, у нас є відповідні вимоги, які ми озвучимо там, і там будемо приймати рішення, що будемо робити.